Дівчина, яка раптом бачить коханого, що повернувся з фронту. Мати, що прийшла з війни до рідної доньки. Маленька дівчина, що плаче на руках у тата-героя. Зворушливі інтернет-ролики, на яких наші захисники повертаються додому, розчулюють серця мільйонів. Мама, тато приїхав. Я тоді так нервувала, що я просто передати не можу. Я з ним дуже сумувала і просто я просто розумію, що я зараз його побачу, я не знала, яка в мене буде реакція. Я просто це дуже важко чекати з війни особливо. Ця зустріч назавжди залишиться у відеоархіві нашої героїні. Вона потрапила в кадри 2 тижні тому, коли батько Діани повернувся додому. Батько пішов на фронт 18 березня. З тих пір із родиною спілкувався виключно телефоном. Діана згадує, як одного дня тато подзвонив і сказав, що їде додому. Донька вирішила про це більше нікому не розповідати. Хотіла влаштувати родині сюрприз. Але ж і батька треба було зустріти не з порожніми руками. І це тут я стала, та й торт печу, мама шашликами возиться, бо папа сказав, каже, мені, каже, надо жіночку передачу туди. Ну, хто ж тут передачу цього, але вже так обманули маму, вона там бігає з тим шашликом. Доця каже, ти ж печи такого торта, щоб він не розвалився по дорозі. Діана згадує, в день зустрічі з батьком не могла знайти собі місця. Треба було зібратися з силами і думками та не зіпсувати сюрприз. Але руки не слухалися, а посмішка не сходила з обличчя. І знаєте, такі, як би сказати, прямо аж мурашки по тілу. Я вже просто, я до нього дзвонила, я дуже переживала. Я до нього дзвонила, кажу, папа, ти де? Він каже, там в Київ приїхав, доїхав, там уже десь в Коростені. І я розумію, що зараз ось хвилин 20 і папа приїде. І просто я стою у дверях, і в один момент, коли я бачу, що під'їжджає машина, я включила вже ось це відео. Я спочатку не плакала, я спочатку якось себе тримала в руках, я побачила, потім як я вже за хвіртку вийшла, я просто бачу силует тата у формі, я ніколи у формі не бачила, крім відео, що мене просто... Чого ти? Діана згадує, наймолодша сестра, коли батько був на фронті, постійно про нього згадувала і дуже сумувала. Тому в день його приїзду не відходила від батька ні на хвилину. Вона, знаєте, такось дивилася от постійно там в тіктоці, от сидить там, дивиться відео, і багато таких відео, де батьки повертаються. І вона просто до цього моменту, поки тато приїхав, вона дивилась ці відео, і вона просто такими великими-великими сльозами плакала, бо тому що вона папу ждала. Кадри, коли батько чи мати, друг чи коханий сюрпризом повертаються до близьких, здається, торкаються самого серця. І вкотре нагадують нам про те, якою ціною дається нам ця війна. Про те, що на передовій б'ються з ворогом не якісь безликі солдати. Це для когось найрідніші люди, яких чекають удома. Вже не на кілька днів відпустки, а назавжди. З перемогою. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».